Дівчата, якщо у вас шкіра зранку, як і в мене, виглядає ось так, пігментні плями, видимі пори і сам тон обличчя видає на досип. Ну і найголовніше, у вас 2 хвилини, щоб зібратись. Тоді я раджу кушон, що допомагає мені кожного ранку виглядати ось так. Це професійний кушон фейсліфт від бренду Debut з SPF 50 та холодним підтоном. Він гарно приховує недоліки, не лежить на обличчі маскою і дуже економно наноситься. Ось так одна сторона обличчя виглядає без тону і ось з кушоном. А тепер погляньте на це свіже обличчя, виглядає, як на мене, дуже класно. І приємний бонус до кушону йде в комплекті запасний блок, тобто ви купуєте одразу 2. Всього 2 хвилини часу і обличчя з ідеально рівним тоном. Дуже раджу спробувати.